Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, дорогі українці. Ірина Щірська, берегині 77, берегині матері України. Дуже вдячні за вашу підтримку, дуже вдячні за ваші коментарі і будемо вдячні за ваші репости для того, щоб якомога більше людей дізналося інформацію і, скажімо так, можливо, ця інформація комусь врятує життя. Так от, берегині 77 створені минулого року 30 березня. Об'єдналися родини не лише зниклих безвісти, а й діючих військових, оскільки, скажімо так, спочатку це були здебільшого, скажімо так, всі, хто збирався на першу зустріч в координаційному штабі, яка відбулася 10 квітня. А потім ще приєдналися родини діючих військових через те, що на той момент березень-квітень в бригаді відбувалася якась дуже дивна ситуація, особливо то, що стосується 2-го батальйону, через те, що до нас зверталися і родини діючих військових, і діючі військові самі 77-ї бригади, і розповідали жахливі речі про те, що, скажімо так, їх відправляють практично беззбройних на поталу ворогу. І було дуже дивно, що 2-й батальйон 77-ї бригади, скажімо так, практично було знищено менше, ніж за місяць, а можливо за місяць з хвостиком. І на той момент це були перші бойові завдання, і було дуже дивно саме те, що 77-ма бригада хлопців, які не служили в армії, які одразу після учебки, перші бойові завдання, їх відправили в найгарячішу точку фронту, в Бахмутський район, проти вагнерів. Тобто це були недосвідчені хлопці, і, скажімо так, який міг бути результат? Да? Більшість хлопців або зникли безвісти, або загинули, або отримали поранення. І для нас це було дуже дивно, оскільки не знаємо, чим керувалося командування ДШВ, вище командування, якою саме ціллю, через те, що вагнери – це досвідчені професіонали, і проти них кидати на поталу наших хлопців недосвідчених, які не служили в армії, жодного дня не воювали, і більшість хлопців зникало на перших бойових завданнях. Так от, ми об'єдналися, почали діяти разом, зустрічі постійно проводили в координаційному штабі, плюс масово написали заяви всюди, де тільки можна, в квітні місяці минулого року. Потім зробили мирну ходу 23-24 серпня на підтримку зниклих безвісти і діючих військових 77-ї бригади. Потім у нас була зустріч у Лубінця в вересні місяці, після неї трошки зрушились деякі події, але знову ж таки, свідків не опитали ДБР, і, скажімо так, було багато питань. Потім в жовтні ми зробили мирну ходу, до якої приєдналися уже всі інші бригади, у яких також були подібні проблеми. Тобто в жовтні ми виходили і за зниклих безвісти, і за діючих військових, бо було багато питань. До нас приєдналися вже всі бригади. І у листопаді місяці зробили зустріч в координаційному штабі, попросила, щоб цю зустріч організувати і запросити всіх по максимуму, кого тільки можна, це і Офіс Президента, і Уповноважений з прав людини. І на цій зустрічі я підняла питання стосовно внутрішнього полону. Адже починаючи з серпня місяця, ми назбирали дуже багато інформації стосовно того, що у нас виявляється, є таке поняття, як внутрішній полон. І ймовірно, наших зниклих безвісти утримують наші ж командири на нашій території. І, скажімо так, ми підняли це питання, знову ж таки, на тій зустрічі в координаційному штабі люди, які були присутні, зробили вигляд, що для них це величезна новина. Ну, я розумію, що, скажімо так, були, можливо, такі вказівки, і нам пообіцяли, що максимально допоможуть в цій ситуації, всім, чим зможуть, максимально посприяють. А представник військової контррозвідки пообіцяв перевірити локації, які ми йому надали, і, скажімо так, опитати свідків, які у нас були на той час.